величезні ями, а подекуди навіть вибоїни, які, аби об'їхати, треба виїжджати на зустрічну смугу, а у час пік, як наслідок затори, це площа перед залізничним вокзалом туристичного міста Мукачево. І перше, що бачать гості міста – діряву дорогу. Я думаю, що площа хоча б поміняти це покриття потрібно. Буде запущено потяг Мукачево-Будапешт, і гості, які будуть попадати до нас з-за кордону, з Європи, будуть приємно здивовані, що в якому місті ми живемо. Тому що це лице нашого міста. Крім того, що такий стан дороги перед залізничним вокзалом формує негативний імідж про місто, обурюються місцеві жителі, яким доводиться долати такі гори дороги щодня. Зовсім не європейського рівня дороги. Спитайте, скільки він за тиждень заправляє бензина? Вон таксі стоять. Скільки вони спалюють бензина? Гроші на дороги, податки в бензині закладені. Тому і дороги. Нема доріг. Який благоустрій, одні ями, безпорядок, більш нічого не робиться. Більш нічого не робиться. З людей знімають налоги. Які гроші платить людина? Де його налоги ти до дороги? Де? Де? Хай відповість наша місна влада. І плюс цю децентралізацію, що вони роблять. У нас у селі, наприклад, не тільки Мукачево, у селі. Справді, агітуючи жителів прилеглих до Мукачева сіл, людям обіцяють покращити інфраструктуру, благоустрій, відремонтувати дороги. А тим часом у місті далеко ще не все хоча б у задовільному стані. На 2018 рік я можу сказати, що бюджет розвитку склав понад 250 мільйонів. 250 мільйонів – це немала цифра, це на загальний бюджет розвитку, а на благоустрій це не менше, як 150 мільйонів. На жаль, влада сьогодні займається тим, що бачить об'єкти ті, які, в принципі, на яких можна конкретними схемами заробити гроші. Заробити гроші для себе, для своїх фірм, які роблять ту чи іншу роботу. Бюджет Мукачева – один з найбільш наповнених на Закарпатті. Тобто кошти у міста є, проте розпоряджаються ними місцеві чиновники. Це кошти наших містян. І це повинні не забувати, в першу чергу, наші чиновники, які поставлені для ефективного використання цих бюджетних коштів. На жаль, не тільки вони не контролюють цей хід, не контролюють наші депутати. А депутати, треба зрозуміти, що депутати – це більшість партії ЄС, яка сьогодні тупо голосує так, як треба провладним чиновникам, для того, щоб задовільнити їх задуми, скажімо так. Тому що вимоги мешканців, вони не прислуховуються. Варто нагадати, що кожен житель може контролювати використання бюджетних коштів та брати активну участь у громадському житті міста. Проте більшість мукачівців обирають позицію «моя хата з краю, я не можу вплинути ні на що» і обурюються одне одному на кухні. А тим часом дороги руйнуються ще більше, благоустрій не покращується, а місто з такими фінансовими можливостями не розвивається.